Мої вітання, дорогі друзі. Мене звуть Ольга Слащева, і я вітаю вас на курсі «Робота з клієнтом». Курсі про те, як почати працювати з клієнтами і більше ніколи-ніколи не знати проблем з роботою, тому що ви будете реально вміти працювати з клієнтом, ви будете любити це діло, і, власне, про це ми сьогодні поговоримо. І, власне, завжди говорю про це, і ще раз хочу нагадати вам, знаєте, коли ви просто працюєте в наймі, то ви є на дуже такому невисокому рівні, тому що за вас відповідає роботодавець, він за вас приймає рішення, він знає, скільки ви будете отримувати, він знає, звільнити вас або ні, відпустити вас або ні, і ви фактично є людиною, яка там з 10 ранку до 6 вечора не належить собі, так? Тобто ви працюєте просто в наймі. Звичайно, є дуже класні компанії, такі як наша, наприклад, я жартую, але все-таки, так, які дають максимальну свободу творчості, реалізації і так далі, але це абсолютні виключення, і зазвичай це такі жорсткі рамки, з яких дуже-дуже важко вибратись, так? І я знаю це по власному досвіду, так, коли я працювала на телебаченні, в кіно, це завжди жорсткі рамки. І це нормально, бо велика компанія, велика структура – це завжди про ієрархію. Про що я б хотіла поговорити сьогодні, це про те, як вам стати вільною людиною, яка може обирати, з ким вона працює, коли вона працює, що саме вона робить, і ви можете безпосередньо впливати на той продукт, який ви виробляєте. Ви можете впливати на той рівень доходів, який у вас є, на ту країну, в якій ви живете, так? Тобто можете жити в будь-якій точці світу, якщо ви вмієте працювати з клієнтами. Тож, якщо це саме те, що ви би хотіли, тоді сьогодні я розкажу вам, з чого почати. І так, нас чекає з вами досить багато занять. Сьогодні відне заняття, на якому я дам просто фокус і таку базу, з яким відношенням варто дивитись цей курс, і щоб ви могли отримати максимум від нього. Отож, робота з клієнтом. Як легко знаходити клієнтів у творчій сфері та заробляти від 650 до 3,5, а іноді до 5-10 тисяч доларів на місяць, працюючи абсолютно з будь-якої точки світу на справі, яку ти любиш. Поїхали! Студенти часом говорять або питають такі речі, знаєте, типу, в мене ще недостатньо досвіду для того, щоб спілкуватися з клієнтом. Я боюсь спілкуватися з людьми, особливо моушн-дизайнери дуже часто кажуть, я боюсь людей, я інтроверт, будь ласка, не кажіть мені, що я мушу спілкуватися з клієнтом. Ще кажуть, так прячучись, не ховаючи очі, кажуть, я почекаю, поки я зроблю всі роботи в моє портфоліо, поки все буде ідеально, перфектно, прекрасно, і тоді я почну шукати клієнтів. І ще кажуть, я не продажник, я не можу спілкуватися з клієнтами. Це теж таке трохи заблуждення, так? А раптом не вийде. Типу, я от пішов до клієнта, я йому щось сказав, а раптом я щось не те скажу, а раптом він щось не те подумає, а раптом може не вийти. Може. І... А я вже пробував, і це не працює. Зазвичай люди, які так кажуть, пробували 1-2 рази, щось не вийшло, і вони розувірілись російською мовою, так? В собі і взагалі в професії. Так буває, але насправді я сьогодні розкажу, чому це не так. І ще кажуть люди, що а якщо я сам не зможу все зробити, наприклад, я отримав замовлення на моушн дизайн, я моушн дизайнер, але я не можу начитати як диктор, я не можу створити сценарій, я там багато, цілий ряд речей, я не можу і через те буду сидіти і нічого не робити. От, я вам одразу отак от все це, ми так збираємо одним гамузом, і відправляємо за двері, тому що це ті речі, які просто от це такі думки, які допомагають вам віддаляти ваш успіх, допомагають саботувати самим себе. І якщо такі думки живуть десь в голові, то вони не дають досягати успіху, тому що люди, які є успішними, які є реалізованими, це завжди люди, які вимагають від себе
планки, які вимагають від себе більшого, і не колись, а вже. І всіх успішних людей, а я бачила дуже багато успішних людей, починаючи від тисячі доларів і закінчуючи мільйонами доларів, от це люди такі самі, як ми з вами, з якими я спілкувалась, і знаєте, що відрізняє їх від людей, які отак мислять, як написано в цій презентації? Їх відрізняє швидкість прийняття рішень, швидкість між думкою і дією. Я сама, коли вперше я отримала телефон редактора новин на СТБ, ви, напевно, чули цю історію, що так сталося, мені було 15 років, і мені просто подарували цей телефон, номер телефону, так, і перш ніж подзвонити цій прекрасній людині, цій жінці, так, я півроку просто займалась прокрастинацією. Тобто я боялась, а раптом вона щось подумає, так само, як бояться, ну, дуже багато наших студентів. І вона потім сказала, а чого ви не задзвонили раніше? А тепер уявіть собі, що вона могла піти в декрет, могла піти в відпустку, могла звільнитись, розумієте? І цей шанс я би просто втратила. І мені просто дуже пощастило, що я його все-таки не втратила. І тому, коли я чую всі оці стоп-слова, я просто хочу сказати, ну, треба викинути це, позбутися цього раз і назавжди. І от чому? Тому що це стоп-переконання. Коли вони виникають, ви їх одразу міняєте на протилежні. Наприклад, в мене недостатньо досвіду. Ви кажете, в мене достатньо досвіду. І навіть якщо у вас поки що його немає, нічого страшного, я зараз розповім, що з цим робити. От без цього моменту далі проходити курс немає ніякого сенсу. Тому що якщо оце от не викорінити з себе, то успіх неможливий ні в якій сфері, включно з креативною індустрією. Так? Тобто, я боюсь спілкуватися з людьми, я обожнюю спілкуватися з людьми, я хочу дати людям щось позитивне, щось хороше, і конкретно що саме в вашому випадку. Я почекаю, поки всі ролики в моєму портфоліо будуть готові. Я не буду нічого чекати, і я вже піду спілкуватися з людьми, прокачувати цей навик. Якщо мені буде треба, то мене підстрахують. І це так і є. Я не продажник. Це взагалі моє улюблене. Я не продажник, я не можу спілкуватися з клієнтами. Ви знаєте, я теж не продажник, але якщо я спілкуюся з клієнтами, то вони купують наші послуги. Розумієте? Це дуже просто. Чому? Тому що в мене є те, що їм потрібно. І у вас є те, що їм потрібно. І ви їм нічого не продаєте. Ви просто розповідаєте про... Ну, ви говорите з ними про конкретні абсолютно речі, про відеопродакшн або про сценаристику. Тобто вам оцей продажнический якийсь навик, ви не MLM, не ніякі такі штуки, ви просто людина, яка щось вміє або буде щось вміти на протязі дуже швидкого часу, так, протягом. Тому вам не треба цього боятись, ні в якому разі ми не переконуємо вас робити щось заборонене, навпаки, ви допомагаєте людям своєю діяльністю. Тобто ви не є продажниками, ви є відеомейкерами, і ви з гордістю несете себе в світ і говорите, я відеомейкер, я моушн-дизайнер, я готовий поділитися з вами моїм навиком і допомогти вашому бізнесу. От, що ви говорите насправді. От, далі. Навик спілкування, він є абсолютно в усіх. У мене, у вас, абсолютно в усіх. І навпаки, чим більше ви його прокачуєте, чим більше ви його розвиваєте, тим краще для вас. Ну, не просто ж так Бог подарував вам язик і здатність говорити. Тобто, язик до Києва та відьот, і не тільки до нього. Тому ви обов'язково мусите навчитися спілкуватися. Це є головна запорука вашого успіху, в тому числі в креативній індустрії. Далі, а раптом не вийде. По-любому, з перших разів, по-любому буде не виходити. Ви просто з цим мусите змиритись і поставити собі більшу планку. Не одна зустріч, а 150 зустрічей. І на якійсь п'ятій у вас почне виходити, розумієте? Тобто це просто виборка. Тому ви міняєте оці стоп-слова з «а раптом не вийде», ви міняєте «в мене вийде». І все. І у вас буде більше енергії, більше сили, і ви будете тою людиною, з якою хочеться спілкуватися. Бо з людьми з негативним настроєм ніхто не хоче мати справи.
І саме тому відмовляють, тому що перше, на що дивиться клієнт, він дивиться на те, наскільки ви порядна людина. Далі він дивиться на те, наскільки з вами приємно взагалі мати справу, тобто наскільки ви контактні. І третє лише він дивиться на якісь навики, і це вже п'яте питання. Перше питання, чи приємна ви людина, і чи з вами комфортно спілкуватися. Це ж дуже легко, ми далі будемо говорити про те, як стати приємною, емпатичною людиною, з якою приємно всім спілкуватися. Далі, я вже пробував, це не працює. Якщо не працює, значить ви щось зробили не так, або вам просто треба більше ітерацій, більше спроб. Тобто, щоб було більше досвіду. І, а якщо я сам не зможу все зробити, нічого страшного, у нас є команда, зараз ми про все це поговоримо. Насправді, якщо ви вчитесь у Відеоматіка Academy, у вас є 1000% підтримка, навіть 1000000% підтримка. Тобто, за вашою спиною завжди стоїть ціла армія спеціалістів різних рівнів, які завжди готові прийти вам на допомогу. І також, якщо ви хочете робити проєкт разом з нами, то у нас є професійна презентація нашого продакшену з 8-річним досвідом, з усіма топовими клієнтами в портфоліо, і ви спокійно можете запросити її і скористатись нею, якщо ви хочете робити якийсь проєкт разом з нами. Тобто у вас є всі спеціалісти просто в досяжності чатів, так? Ви можете написати куратору, і куратор знайде вам любого спеціаліста, який вам потрібен в креативній індустрії, від дизайнерів до сценаристів, арт-директорів, кого завгодно. У вас є підтримка професійного продакшену, який має багато досвіду, і якщо би не трапилось, вас підтримують, так? Звичайно, це треба робити правильно спочатку, тобто спочатку договори і все таке, але хороша новина є в тому, що навіть якщо ви тільки-тільки прийшли на курс, ви вже є нашим студентом і ви вже можете прокачувати навик спілкуватися з клієнтами. І якщо цей клієнт захоче відео, то ви без проблем можете прийти і з різним рівнем відео ви можете отримати таку команду, яка буде потрібна для виконання цього проєкту, прийняти участь в цьому проєкті і отримати за це свої гроші в безпечній формі. Так? Тобто не треба нічого чекати, можна прям одразу почати спілкуватися з клієнтами. І ще раз, ми не змушуємо вас це робити. Ми це робимо для вас, тому що я і так вмію приводити клієнтів. Мої колеги також це вміють. Але вам потрібно навчитися це робити. Для чого? Щоб ви завжди були при грошах, при клієнтах і при оцьому своєму навику. Тому що не навик моушн-дизайну буде генерувати вам гроші. Це навик, який іде за вашим вмінням комунікувати, розумієте? Це навик, який іде за soft skills. Тому що перше, на що дивиться роботодавець, перше, на що дивиться клієнт, це на те, як ви спілкуєтесь. І ви скажете, я не вмію спілкуватися. А я скажу, у вас просто недостатньо досвіду. І коли у вас буде його достатньо, то не буде ніякої проблеми. Комусь треба одна зустріч для досвіду, а комусь треба 10, а комусь 100. Не суттєво. Якщо ви провели достатню кількість зустрічей і достатню кількість спроб, то у вас в будь-якому разі, рано чи пізно, використовуючи всі наші поради, у вас в будь-якому разі почне виходити. І тоді ваш навик по моушену або по сценаристиці, він тільки буде підсилювати, підтримувати ваші soft skills. Як кажуть HR, soft skills first. Так? Тобто 50% вашого успіху, як мінімум, це soft skills, і 50% це hard skills, тобто ваші вміння професійні. Так? Тому це дуже важлива штука, і круто, якщо ви це прокачаєте разом з нами. Окей. Тож, за вашою спиною завжди є, як я кажу, янголи, які вас підтримують в будь-якій ситуації. Звичайно, потрібно буде діяти. Тобто, ми не можемо це зробити за вас через те, що це вам нічого не дасть. Тобто, якщо ми будемо за вас шукати замовників, то в нас і так є цей навик. Ми і так це можемо. І ми і так це робимо. Але якщо ви самі візьмете на себе цю відповідальність і спробуєте. Спробуйте спочатку на самих близьких людях. Спробуйте з ними поговорити, спробуйте розказати, так? Їм просто про свою діяльність. Ми нікому, ні в якому разі, ви не є продажниками, ви нічого нікому не продаєте. Ви просто розповідаєте, що ви це можете,
вашому найближчому оточенню і розповідаєте про свою мрію стати, наприклад, сценаристом кіно. І ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. У нас є якраз інтерв'ю з Ніком Сорокою, який є професійним сценаристом кіно вже багато років, має величезний список, перелік фільмів в своєму портфоліо і насправді є класним сценаристом. Він просто розповів своїм друзям, що він тепер сценарист, бо він просто хотів бути сценаристом, і він потрапив в кіно. Тобто, ваше найближче оточення може дати вам перших клієнтів. І ваша задача – потренуватися на ньому, так? Розповісти про себе, про свою діяльність, чим ви зараз займаєтесь, і ви звідти вже зможете взяти ваших перших клієнтів. Чому я так кажу? Тому що це найшвидший і найлегший для вас шлях. Далі ви вже зможете там десь бути на конференціях, далі ви зможете комунікувати з продакшеном і ще щось. Але почати, звичайно, важливо от цього першого вашого найближчого оточення, тому що це є найбезпечніше для вас для тренування. Тобто просто беремо себе в руки і налаштовуємось на те, що потрібно буде діяти. Щодня ви мусите в будь-якому разі комусь розповісти, що ви моушн-дизайнер і що ви робите ролики круті. Окей. Також важливий момент. Ніхто не хоче брати на роботу студентів. Чому? Не тому, що вчитися – це погано. Моя команда вся проходить по 6-7 курсів в півроку. Тобто ми за рік проходимо десь біля 10-15 курсів. З купою досвіду ми все одно це робимо. Чому? Світ рухається дуже швидко. І тому ми мусимо проходити постійно курси, постійно вчитися для того, щоб бути в контексті, бути в тренді, на піку. І вчитися – це круто, це модно. Але чого ніхто не хоче брати на роботу студентів? Тому що студент – це такий образ, такий спосіб мислення. Я студент, з мене якби взятки гладкі, так? Але якщо ви кажете, я спеціаліст, тоді з вас уже нема таких гладких взяток, знаєте? Ну, з вас вже є спрос, і ви відповідально ставитесь до своєї роботи. Якщо ви говорите, я спеціаліст, це відповідальність. Якщо ви говорите, я студент, то це дитяча позиція, і з приходом на наш курс, це професійний курс, тому я студент, можете залишити в школі, в університеті, це професійний курс, який дозволяє вам підвищити кваліфікацію. Тому от про все це студентство, ми вас любимо, ви є нашими студентами, так? Але назовні ви не можете це так казати, тому що вас не будуть брати на роботу, якщо ви будете казати, я студент. Ви говорите, я спеціаліст в такому-то профілі. Повірте, таких спеціалістів, яких ми випускаємо, на ринку критично мало. Тобто це просто можна по пальцях перерахувати. І я вам це 100% кажу, як продюсер з великим досвідом, таких спеціалістів критично мало. Тому не бійтеся, можете сказати, що ви спеціалісти, і якщо що, то ми завжди вас підтримуємо. Так, тобто діяти придеться, але ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку. Як пройти цей курс ефективно? Знову ж таки, все починається з голови. Вам потрібно одразу налаштуватись на те, що ви просто магніт для клієнтів. От клієнти вас бачать, і вони такі, я завжди тебе шукав, де ж ти раніше був, я не знав, що ти займаєшся відео. І ти такий, ну да, я займаюсь, можу вам провести консультацію, вам допомогти по вашому проєкту. І знову ж таки, чим відрізняється людина, яка продає, від людини, яка просто розповідає про те, чим вона займається? Тим, що продавець продає те, чого... Ну, чого якби в нього немає, розумієте? Тобто це якийсь чужий продукт, і він мусить його впарити. А чим відрізняєтесь ви? Ви є носієм певних компетенцій, і ви просто про себе розповідаєте і про свою діяльність, так? Розповідаєте в форматі сторітелінгу, розповідаєте в якомусь ще форматі. І коли ви розмовляєте з клієнтом, ви ні в якому разі йому не продаєте. Ви просто спілкуєтесь з ним про його проблему і розповідаєте, як можна вирішити цю проблему. Все. Ні в якому разі ніяких продажів бути не може, тому що ви не є продажниками. Ви не є в якійсь...
в якомусь сітєвому мережевому маркетингу, ще десь, ні в якому разі. Ви просто є спеціалістом, якому важливо навчитися себе презентувати. Це от максимально важлива тема, як я вважаю. Тому що це вам знадобиться всюди. Тож, одразу налаштуйтесь, що ви людина, яка просто притягує клієнтів до вас, вони просто приходять. Чому? Бо у вас є що їм, чим їм допомогти. Далі. І ще раз, ви нічого не продаєте, ви просто допомагаєте клієнту вирішити його проблему, збільшити впізнаваність, покращити імідж, зробити більше продажів за допомогою відео. Знову ж таки, чим відрізняється людина, яка продає, наприклад, те саме відео? Вона розповідає, я такий-то хороший, в нас такий-то продакшн, ми там маємо таких-то клієнтів. Ну, це можна сказати дуже коротко, в одному реченні, що ви співпрацюєте з продакшеном, який має таких-то клієнтів. Але це з мого дозвілу, звичайно, попереднього. Але далі ви не розказуєте про те, який ви хороший. Ви говорите, Наталі Іванівна, яка є зараз потреба у вашому бізнесі? І вона каже, там, мої клієнти взагалі не розуміють, що ми продаємо. І, вона, і ви кажете, окей, дивіться, а якщо, наприклад, ми з вами подивимось отакий приклад, отакий референс, так? А якщо ми отакий референс подивимось, як ви вважаєте, от якщо ми таке відео зробимо для вашої компанії, це буде для нього більш зрозуміло, більш логічно і більш якби яскраво, це викличе в нього якісь емоції. От. І отакі, ваша задача – це дати клієнту рішення його проблеми, а не продавати себе. Йому байдуже. Знаєте, як кажуть, що його зубна боль його більше безпокоїть, ніж голодуючі діти в Африці. І це абсолютно правда. Тобто у кожного клієнта є його якась біль, яка його турбує, і про це ми мусимо говорити. Наприклад, лікар, так? Коли ви приходите до лікаря, він же не розповідає вам, який він класний, які в нього регалії. Він може просто десь повісти свій диплом, але він говорить, там, Наталя Іванна, що у вас боліт? Розказуйте. Так? І Наталя Іванна йому як на духу. Так? От точно так само ви, як лікар, до якого приходить пацієнт, ви, минаючи всі продажі, просто розмовляєте з клієнтом про нього і розповідаєте, як ви можете допомогти йому вирішити його проблему. Далі. Теж дуже важлива позиція. Люди вже вас люблять. Люди вже позитивно до вас відносяться. Чому я про це взагалі кажу? Тому що те, що я бачу серед студентів часто, вони... Чого люди кажуть? Я інтроверт. Не тому, що... Ніхто з нас не інтроверт і не екстраверт, не треба взагалі таких класифікацій. Просто людина боїться якогось негативного зворотнього зв'язку і хтось десь колись якось неправильно себе повів по відношенню до цієї людини, так? І людина просто закривається, і вона вважає, що світ ворожий. Але так не є. В цьому світі море класних, позитивних людей, і якщо ви зробите перших 20 зустрічей, ви зрозумієте, що люди дуже позитивно до вас налаштовані. Я колись вчилась на курсі по ораторському мистецтву, і, власне, нам там дали завдання підійти до якоїсь там людини, яку ми вважаємо авторитетною, і познайомитись. Я якраз тоді була на конференції, великій такій, 10 тисяч людей, от, і там виступав генеральний директор «Київстар». І для мене це дуже авторитетна людина, і в мене залишалось дуже мало часу. Це вже були останні виступи, і завтра ми мусили, якби, здавати цей норматив, так, норматив на курсі по ораторському мистецтву. І я, звісно, мені було дуже страшно. Я так з червоними щоками просто підходжу до цього директора і кажу, що мені дуже сподобався ваш виступ і от такі-такі речі. Насправді, я з ними дуже солідарна. І ви, власне, згадали про те, що сьогодні у Київстара є ключова позиція. Ну, ви хочете там робити якісь там певні речі. І ми от займаємось відео. Я думаю, що якщо б, наприклад, зробити це через от такі, з такої-то позиції, то це було б дуже класно. І він сказав, а як вас звуть? Я кажу, мене звуть Ольга. І він каже, ну, залиште мені, будь ласка, свою візитку. І
каже, що ну, ті ідеї, які ви пропонуєте, вони насправді мають місце. Давайте з вами зідзвонимось. І в мене вже залишився контакт директора Київстара. Потім це вже був маркетолог Київстара, тому що директор не займається питаннями маркетингу. Тобто це був вже директор по маркетингу. І ми так зав'язали, почали спілкуватися. І це абсолютно нормально. І в мене тоді був такий просто жорстокий інсайт, бо мені було десь трошечки за 20 років. І... де директор Київстара, а де я, ну, це було просто неймовірно, але я тоді дуже так відчула на собі, що люди насправді не мають ніяких зірочок, вони просто нормальні, адекватні люди, і якщо ви до них підходите з якимись адекватними пропозиціями, то ніхто не скаже вам нічого такого, а якщо навіть скаже, то нічого страшного, ви підійдете до когось іншого, так? Тобто бути комунікабельним – це абсолютно нормально. І в Америці це взагалі вважається нормою. Чомусь тільки в пострадянських країнах всі бояться сказати слово. В цьому немає нічого страшного, і самі такі зазвіздєвшиеся люди – це люди, які взагалі нічого такого важливого не роблять. Тому що оця от зв'язаність, вона дуже граничить з безполезністю. Якщо людина щось корисне робить для людей інших, то чого їй мати зірку в лобі? І чого їй мати паркани? Навпаки, їй потрібно бути відкритою. І кожна нормальна людина, вона завжди відкрита до інших людей. Тому це обов'язково мусить бути от першим, це треба запам'ятати і кожен день собі повторювати, що я люблю людей, позитивно до них відношусь, і мене люди також люблять, і все з цим окей. Я окей, і світ окей. Далі, ви вже, навіть якщо ви вчора прийшли на курс, ви вже маєте потужний ресурс для того, щоб спілкуватися з клієнтами, розповідати їм про відеопродакшн, і в цьому курсі далі якраз буде заняття про те, яку цінність ви несете для клієнта. Ми про це з вами поговоримо, і я прям все по пунктах вам розповім. Далі, тобто, чому ви вже маєте цей ресурс? Тому що, якщо, наприклад, ви тільки прийшли на курс і ще не маєте ніяких навиків, і раптом так стається, що до вас приходить якийсь крутий клієнт, типу Київстар, ви йому не відмовляєте ні в якому разі. Тому що в нас є продюсери, в нас є дизайнери, є арт-директори, є абсолютно весь потенціал для того, щоб реалізувати цей проєкт. І ви в ньому також будете приймати участь, будете мати свою частину, будете мати гонорар. І цей проєкт не пройде повз. Якщо це проєкт, який вам не цікавий, завжди є люди, яким він цікавий. У нас є величезне ком'юніті, і ми не пропускаємо ніяких клієнтів. Тобто все, що є, це все є на ваше, ви в будь-якому разі будете приймати участь, якщо це ваш клієнт і ваш проєкт. Ви в будь-якому разі будете мати в тому участь, так, і він ну, не пройде даром, так, і все буде класно. Тому у нас є потужний ресурс академії, потужний ресурс продакшену, і він в будь-якому разі цей проєкт буде реалізований класно. Тому прокачувати навик спілкування з клієнтами потрібно вже. Тому що поки ви закінчите курс, вам потрібно вже мати напрацьований цей навик і мати достатньо клієнтів навколо себе. Для того, щоб ви могли почати працювати там вже з 3-го, 2-го, 3-го, 4-го, 5-го місяця, розумієте, хто як. Але оце відпрацювання цього навику, так, воно буде потребувати від вас ресурсу часу. Тобто це не є так, що ти от сьогодні сидиш, дрожиш і мовчиш, а завтра ти вже спілкуєшся вільно і можеш до прем'єр-міністра підійти і спілкуватися з ним на рівних. Так не є. Тобто на цей навик він потребує часу, тому що людина мусить перебудуватись, так, перестроїтись на всі ті речі, про які ми сьогодні з вами говоримо, і це завжди потребує часу. Тому потрібно починати одразу. Ви прийшли на курс, тому ми одразу даємо цей курс по роботі з клієнтами вам, для того, щоб ви могли максимально швидко розкритися, розквітнути, почати без проблем спілкуватися з іншими людьми, бо в цьому і є запорука успіху. Окей, далі. Люди часто говорять, я попробував, в мене не вийшло. І я завжди питаю, а що саме ти робив і скільки спроб ти робив? Частіше за все, якщо не вийшло, то це не вийшло просто з першого разу.
І ні в кого не виходить з першого разу. Це буквально якісь одиничні випадки, які взагалі навіть не є статистикою. У вас по-любому вийде питання, з якої ітерації. За статистикою, в професіоналів, в кращому випадку, кожна п'ята, сьома, десята зустріч закінчується угодою. Розумієте? В професіоналів. У вас це може бути перша зустріч, яка закінчилась угодою, а може бути десята. І в цьому немає ніякої проблеми. Абсолютно, це нормально. Але якщо ви просто планомірно спілкуєтесь з людьми і ви віддаєте їм найкраще, що у вас є, кращий контент, кращі приклади, ви допомагаєте їм всім, чим тільки можете, вони завжди до вас повернуться. В нас було багато-багато випадків, коли людина приходить до нас на консультацію, ми з нею спілкуємось, і вона десь пропадає, і потім вона повертається через рік, наприклад. Ви ж все одно плануєте цим займатися через рік також. Тому нічого страшного, якщо клієнт одразу не погодився. Наприклад, в мене була колись співбесіда на СТБ, по-моєму, так, на СТБ, коли я ще, мені ж років 18 було, ну, я ще була зовсім мала, і загалом, я пройшла співбесіду, мені сказали, добре, ми вам зателефонуємо, більше ніколи я про цих людей не чула. А потім ми зустрілися з цим самим HR-ом, коли я знімала Одеський кінофестиваль. І ми спілкувалися багато, обмінювалися якимись ідеями, а потім я кажу, слухай, звідки ми один одного знаємо? А вона каже, ти колись приходила до нас на співбесіди, ми тебе не взяли. І я кажу, ну прекрасно, так. Прекрасний досвід. Ну і загалом так формуються зв'язки. І зараз це людина, якій я можу вільно позвонити, з нею переговорити, і це є мій прямий контакт. Так? Точно так само з клієнтами. Море випадків, коли ти десь закинув вудочку, і потім клієнт до тебе вернувся через якийсь тривалий час. Тому не переживайте про це, просто будьте максимально відкритими до людей. От, ну і угодами, ясно, закінчується кожна там п'ята-сьома зустріч, тому стандартно я принаймні проводила там, ну, от, і коли я активно спілкуюся з клієнтами, то це 5-7 зустрічей в день. Для того, щоб набрати своїх там 15 проєктів на місяць, розумієте? Тобто, я не кажу вам робити так багато, але хоча б там 2-3-5 зустрічей на тиждень ви мусите мати обов'язково. Далі. Якщо є люди, в яких вийшло, в тебе теж обов'язково вийде. Тобто, якщо цей прецедент в принципі є, а він є, і їх багато цих прецедентів, так, тобто, це означає, що в тебе є всі можливості і всі шанси, і нічого фактично не відділяє тебе від успіху, крім, знову ж таки, спроб і крім твоїх навиків. Soft skills і hard skills, так? Тобто, це означає, що треба просто пробувати і на якомусь етапі не треба, знаєте, дуже сильно прив'язувати от всесвіт, заганяти в якісь рамки. Ти просто мусиш от мати такий намір, бо, знаєте, на Заході, там, де ми з вами живемо, ми такі західні люди, прозахідні, проамериканські такі, знаєте. І в нас вважається, що благими наміреннями вистроєна дорога в ад. Але на Сході людину оцінюють не по справах, а по, ну, не по результатах, а по наміру. Тому що намір – це перше, що виникає. Наприклад, якщо людина несла вам, не знаю, воду, перечепилась і впала, і ви такі, ви побачили, сказали, ой, що це таке, там розбит стакан, вся кухня там в воді. Але ця людина несла вам воду, розумієте? І це інший намір. І сьогодні так, в нього сталася якась там проблема, але завтра, якщо це людина, яка до тебе з відкритим серцем, завтра вона принесе тобі хліба або ще чогось, розумієте? І не можна отак дуже різко все це рубати, скажімо так, тому що це не є правильний підхід. І якщо у вас є позитивний намір до людини, вона завжди до вас повернеться, і вона буде за вами слідкувати в Фейсбуці, вона буде прислуховуватись. Тому що нормальних людей, просто відкритих, їх не є дуже багато, особливо в нашій індустрії. Якщо ви подивитесь профільні якісь ресурси, там просто постійний шквал негативу. І позитивних, класних людей їх максимально мало. Тому якщо ви такий,
Ну, то у вас є всі можливості реалізуватися в цій професії. І також, якщо ви вже є в нашій академії, то проекти всі ми виконуємо на професійному рівні, і це означає, що це мінімум 5-6 людей команди, ну там від 3 до 10 людей команди, десь так. Тобто ніякі проекти ви не робите самі. І якщо до вас приходить проект на motion design і ви motion designer, то є сценарист, який пише сценарій, є продюсер, який організовує процес, є ви як ілюстратор і аніматор, є саунд дизайнер, який робить саунд, і все це грає як оркестр. Тому що, якщо ви один робите все, скоріш за все, ви тільки одне можете щось робити добре, а все інше посередньо, і у вас буде посередній результат. Краще ви будете робити тільки свою частину, і ви будете в цьому рости. Тому що саме головне на першому етапі – це фокус. Коли ви в одну точку постійно б'єте, це буде давати вам результати. Краще ви зробите там 5 роликів як motion designer, ніж один ролик, де ви і швець, і жнець, і на дуді, і грець. Розумієте? Це набагато буде ефективніше. Тому ти не будеш виконувати сам проєкт, тому можеш за це не переживати. Ти, коли ти береш клієнта, ти просто приходиш, ми все це розписуємо, розкладаємо, і ти прекрасно бачиш, що робиш ти, що робить команда, і клієнт також це розуміє, це дасть і швидкість, і якість, і все-все-все твоєму клієнту, а тобі дасть класні рекомендації. Як ми рекомендуємо працювати в рамках курсу? Є така глобальна твоя мета, так? От, наприклад, за рік ти хочеш стати моушн-дизайнером, який є повністю на власному забезпеченні з доходом там, мінімум 1600 доларів в місяць. Це абсолютно реальні цифри, і ви спокійно за рік, взагалі спокійно на них вийдете, якщо будете працювати. У нас є люди, які після 3-го місяця вже виходили на такі цифри. Тому це не є ніяка проблема, це просто те, що треба зробити. За рік це, ну точно. Тому мета, наприклад, мету ви формулюєте, звичайно, сідаєте, мрієте, бачите своє життя так, як ви хочете, щоб воно виглядало, так? Старайтесь без всяких таких навіяних речей, які нам всі блогери розповідають, знаєте, там круті якісь курорти, тачки, все це дуже прикольно, але ну, чи вам це справді потрібно? Мені більше подобаються всякі скандинавські країни, там, де є мінімалізм здоровий, тобто у вас є все, що вам необхідно, вам є що вдягнути, вам є що їсти, вам є де жити, на чому їздити, у вас є все, ви забезпечена людина, але без оцих якихось крейзі штук, типу яхт і подібних речей, це все орендується спокійно для фотосесій, тому не вірте в всю цю ерунду, просто потрібно сконцентруватись на тому, щоб ви не гнались за зовнішнім, а ви гнались за тим, щоб ваш талант, те, що у вас найкраще виходить, те, що ви любите, щоб ви могли це реалізовувати і мали при цьому всі свої потреби забезпечені. От мені здається, це максимально ідеальна штука, з якою людина є щасливою. Бо я, знаєте, мала різні абсолютно етапи в своєму житті, в тому числі з крутими тачками і всім-всім-всім. Повірте, це не має ніякого абсолютно значення. Значення має те, що ти займаєшся тим, що ти любиш, і те, що насправді дозволяє тобі реалізувати твій потенціал. Тому мета, все, про що мрієш, і от якась мусить бути конкретна, і змірима, так? Тобто в цифрах, в фактах мусиш просто сісти зранку, поки тебе ніхто не чіпає, на півгодини раніше встати і написати, що для мене є важливо. Коли ви зрозумієте, що для вас є важливо, хоча б 10 днів підряд повстаєте і позаписуєте, що для вас є важливо, тоді ви сформулюєте свою мету, наприклад, там, за рік стати моушн-дизайнером з доходом 1600 доларів, як приклад, так? І жити, не знаю, де ви хочете жити? Десь у Франції, наприклад, або в Італії, в Іспанії, в Україні, де вам подобається? Так, працювати на роботі, яка вам подобається. Далі, ви плануєте. Для того, щоб цього досягти, ви мусите закінчити курс, звичайно, так? Річний, який вам дозволить мати класну базу в цій професії. Далі, з перших днів курсу ви вже починаєте вести соцмережі, от
все по цьому курсу потрібно буде зробити. Ви маєте якісь зустрічі з клієнтами, так? Тобто ви розумієте, ми далі з вами підемо в декомпозицію, як це виглядає. Ви маєте, так, план, тобто ви мусите взяти 3 проекти за перший місяць, 4 проекти за другий місяць, 5 проєктів за третій, і так ви йдете, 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 і до кінця ви будете вже явно не $1600 заробляти, а набагато-набагато більше. Бо якщо ви motion designer, то $1600 вам дає 3-4 проєкти в місяць. Це дуже такі адекватні цифри, на які ви дуже швидко можете вийти навіть в ненці Україні. Далі. Вам потрібен план на зустрічі. Тобто ви розумієте, для того, щоб у вас було, наприклад, там 2 проєкти в місяць, вам треба провести, ну, умовно, нехай 15 зустрічей з різними людьми, які зацікавлені в тому, щоб у вас замовити відео. Це можуть бути не лише живі зустрічі з якимись вашими колегами. Це може бути і Upwork, це можуть бути якісь фейсбучні контакти, це може бути Behance, та просто море варіантів. Важливо те, що у вас мусить бути оця воронка. 20 зустрічей, які дають, наприклад, там 2-3-5 проєктів. От. Тобто це мусить бути така планка. Далі. Ми рекомендуємо працювати офіційно, тобто у вас є клієнт, клієнт платить на рахунок компанії, є офіційний договір, в ньому все детально прописано, є приклади, референси, хронометраж, диктор, все-все-все детально прописано, щоб у вас не було ніяких проблем. Далі у нас заходить авансовий платіж, команда виконує роботу, і по закінченню всі отримують, ну, гонорари, гроші і так далі. Про гонорари ми далі поговоримо в наступному уроці. Скільки відсотків, що хто бере і так далі. В результаті у вас є задоволений клієнт, роботу, яку ви зробили згідно договору. Тобто він, ми про це домовились, ви це зробили. І у вас є плюс один проєкт в портфоліо, є гроші і все є, так? Тобто, навіть якщо у вас взагалі немає досвіду, ви все одно якийсь відсоток будете робити, і ви все одно отримуєте свій гонорар за це. Тобто, за те, що ви спілкувалися з клієнтами, ви просто його привели, ви вже будете отримувати за це гроші. От. А далі те, що ви можете в тому робити, ну, за це також. Тому без проблем. Оце от є ідеальна така карта, по якій потрібно пройти для того, щоб реалізувати те, про що ми з вами говоримо. І коли ви пройдете першу, другу, п'яту ітерацію, тоді ви зрозумієте, що в цьому взагалі нічого немає складного, і для вас це буде просто легесенько, бути без проблем це робити. Далі. Ну і через рік такої роботи ви вже самі думаєте, ви можете відкрити власну студію, ви можете приєднатися до якоїсь студії в штат або на в штат ремоут, тобто віддалено, так? Ви можете просто працювати з клієнтами з різних точок світу на Upwork або просто мати клієнтів, так? Тобто ви вже вибираєте. Ви можете стати арт-директором і керувати креативними проектами віддалено. Тобто у вас вже немає оцього тремору, де знайти клієнтів. А ви вже рік цим займались разом з нами на курсі, і у вас взагалі немає ніяких з цим проблем, так? Якщо ви вже працювали на якійсь роботі, наприклад, там відеографом, так? У вас же море знайомих, і ці всі ваші клієнти, їм можна сказати, слухай, ти знаєш, я ще тепер вмію motion design, можливо, от дивись, як класно виглядають ці motion ролики, можливо, комусь, ну, це буде потрібно, там, запихнути 1000 слів в один короткий 60-секундний ролик, де все чітко, ясно, зрозуміло і яскраво. І ви вже навіть серед своїх клієнтів по-любому знайдете когось, кому це потрібно. Просто треба спілкуватися. Тепер, те, про що ми говоримо зі студентами вже на початку шляху, для нас дуже важливо, щоб для вас було очевидно, в який спосіб ви можете отримувати ті гонорари, які вам потрібно. Дивіться, є, наприклад, ну, ринкові якісь умови, так? Ринкова вартість, яку платять, наприклад, тим самим сценаристам або моушн-дизайнерам за якусь певну роботу. І ви, я от пишу вам такі мінімальні, середні ринкові ціни, які можуть бути вищими з якимсь часом, так? В який спосіб формується ваш особистий фінансовий план? І як ти можеш їм керувати? Бо насправді те, скільки ви заробляєте, залежить лише від вас, якщо у вас є креативна професія. І так, формула є така. Ваш гонорар за один проєкт в
ну, середній, так? Він множиться на кількість проєктів, яку ви можете виконати за місяць. І це дорівнює твій особистий дохід з певних проєктів, ну, з креативної індустрії, так? Тобто, наприклад, ти сценарист, і ти розумієш, що ти береш там $120-150 за проєкт один, там, за пару сторінок тексту, так, насправді. І ти розумієш, що ти можеш таких проєктів взяти 4. І от, якщо ти береш 4 проєкти по $150, ти виходиш на $600 в місяць додаткового доходу, тому що це не є взагалі ніяка проблема. 4 проєкти в місяць – це 10 сторінок тексту, це ви точно можете написати, навіть поєднуючи з якоюсь роботою. Принаймні, в нас є люди, які так роблять, і нормально це абсолютно працює. Тобто, ви працюєте віддалено, ви спокійно можете в вільному режимі це робити. Далі, якщо ви, наприклад, motion designer, то ви розумієте, ви можете зробити там 3 проекти в місяць по $500, це $1500 на місяць. От дуже просто. Тобто, який гонорар ти береш за ролик, кількість проєктів, які ти можеш виконати, і от тобі твій фінансовий результат в кінці місяця. Якщо ви це бачите, якщо у вас стоїть такий план, тоді ви розбиваєте собі на тиждень. Ви розумієте, що вам перший тиждень треба провести 20 зустрічей для того, щоб взяти 4 проєкти на цей місяць. Далі ви плануєте себе, перший тиждень я роблю оце, другий тиждень оце, і третій тиждень оце. Все. І ви закриваєте місяць, і у вас під рискою залишається ваші там $1500, якщо ви motion designer. Все. Оце от таблиця, яку треба заскріншотити, і вам до цього треба прийти. І ще раз кажу, в нас є люди, які це вже зробили, і їх багато. Це не є одиниці, навіть там дівчата 20-річні це роблять. Тому ви всі це можете, просто питання в тому, щоб оце було для вас зрозуміло, і ви це реально робили кожен день. Далі. Дуже часто студенти запитують, чи можна робити проєкти самим, чи робити з продакшеном. Ми взагалі вас не прив'язуємо, не вважаємо, там нічого вам не говоримо. Ви можете працювати в вільному для себе режимі. Тобто, як ви вважаєте, так ви і робите. Але є з нашого досвіду деякі нюанси, особливо на перших проєктах, перших місяцях. За правилами академії, перших мінімум 1, 2 або 3 ролики ви робите безкоштовно для клієнта, для реального. Чому? Тому що по-любому будуть якісь косяки і по-любому вам треба вчитися. Тобто ви не можете одразу, особливо без команди, самостійно робити перші проєкти комерційні, тому що ви ще не готові до них. Тому ви мусите реалізувати їх безкоштовно. Коли ви починаєте реалізовувати платні проекти, дуже важлива штука, про всі гроші, гонорари і так далі, ви домовляєтесь до старту проекту. Коли проект почався, а тим більше, коли він закінчився, тут вже не можуть бути обговорення ніякі про гроші. Тобто всі обговорення про гроші завжди відбуваються на початку, на берегу. Коли ви вже поплили, ну то вже нічого змінити буде не можна. Тому одразу домовляємось про всі бюджети, коли ви будете працювати за гроші. Спочатку домовились, потім поїхали. Окей? Далі. Якщо ви можете працювати в двох форматах. Перший формат – це самостійно, тобто коли ви взяли проєкт і ви самі за нього відповідаєте. І другий формат – це з нашим продакшеном, тобто з нашою підтримкою. В чому є різниця, особливо це стосується перших там до півроку часу. Якщо ви робите, наприклад, проєкт самостійно, ви несете повну відповідальність за нього самостійно. Тобто, якщо ви берете проєкт на себе, тоді продакшн і академія не несе жодної відповідальності за те, що ви там робите, що говорить вам клієнт, і чим це все закінчиться, це може різним закінчитись. Тому що безкоштовні проєкти – це ну, таке, там ну, ніхто з вас нічого вимагати особливо не буде. А от платні проекти, тут вже треба ну, мати якісь за плечима досвід, портфоліо. І головне – це фінансові інструменти і юридичні інструменти. Тобто оформлені всі договори, правильно акти, виставлені правильно рахунки, гроші мусять потрапляти на рахунки компанії і так далі, і так далі. Тобто є багато таких нюансів юридичних, які мусять бути правильно виконані.
жоден з мого досвіду адекватний такий солідний клієнт, він ніколи не буде переводити гроші на карти і всякі такі штуки робити. Чому? Тому що це компанія, яка розраховується з вендором, тобто з підрядником. І вона, в принципі, не може, ну, в компанії немає отак от вільних грошей, які вона може просто кидати комусь на карти. Тому якщо ви спілкуєтесь з якимсь солідним клієнтом, про це, ну, навіть не прийнято говорити. Тобто в професійному середовищі всі гроші потрапляють з рахунку компанії на рахунок вендора. І, ну, це є правильна позиція. Крім того, коли заключається договір, то продакшн підписує свою відповідальність, відповідальність клієнта. Тобто клієнт мусить вчасно вносити ті оплати, які прописані в договорі, а продакшн зобов'язаний вчасно виконати ті зобов'язання, які він на себе взяв. Розумієте? І тільки в такому контексті клієнт може вимагати від нас результат, а ми від нього гроші. Так? Тому це дуже важливий момент, який я не знаю, як вирішити, якщо ви працюєте самостійно, ну, це вже ваш страх і ризик. І в нас були такі прецеденти, коли навіть з договором, наприклд, ми зробили проєкт в 3D. Дуже дорогий і крутий. І нам клієнт каже, ми можемо на 10 секунд чи на 5 секунд зробити його довшим, тобто розтягнути те, що в нас є. І ми це можемо зробити, але це плюс місяць роботи команди великої. І ми кажемо, ми можемо це зробити, але це плюс 10 тисяч доларів. І вони такі, ой. А ми кажемо, сорі, в договорі написано 2 хвилини. Ви хочете, ми і так зробили вже 2 хвилини, там 10 секунд. А ви хочете 2 хвилини 20 секунд. Якщо в нас буде 2 хвилини 20 секунд, це плюс місяць роботи команди, це плюс 10 тисяч доларів. І вони такі, не треба. Розумієте? І всі поправки, які ми робимо, особливо це стосується там німецьких компаній, вони завжди виставляють доп. Фактуру. Ми завжди без проблем робимо, виконуємо всі проекти, так, тому сильнім немає ніякої проблеми, але якщо ви робите це самостійно, то ви могли б влетіти на оці от гроші абсолютно спокійно. Тобто клієнт би вам сказав, а я вам не виплачу, якщо ви не виконаєте мої умови. І клієнти завжди так роблять. Тому на першому етапі, поки у вас нема досвіду, працювати самостійно дуже стрьомно. Я вам скажу, тут є єдиний плюс, що ти за все відповідаєш. Тобто ти на себе взяв, ти отримав весь гонорар, якийсь частіше за все дуже маленький, тому що клієнти знають, як демпінгувати молодих спеціалістів. Продакшеном буде дуже важко демпінгувати, тому що в нас вже 500 клієнтів за плечима, ми знаємо, як з ними розмовляти. Молодих спеціалістів бізнесмени завжди прогинають по ціні, і в цьому є реально великий мінус роботи самостійно, якщо, ну, ви так робите на перших етапах, без досвіду. Тобто, коли ти працюєш самостійно, то вся відповідальність, вона лежить на тобі. В тебе, ну, є повна відсутність карти, тобто ти не розумієш, що коли тобі робити. В тебе немає професійного продюсування, договорів, правильних домовленостей з клієнтом. В тебе відсутні можливості прийняти гроші на рахунок компанії легально. Скоріше все, так? Бо більшість наших студентів, вони не є якимось підприємцями, так, тому так. Далі, відсутність навиків у інших сферах, тобто в сценаристиці, наприклад, або в саунді, або ще в чомусь, і, ну, це може викликати якісь проблеми. І далі, якщо щось піде не так, то ми нічого з цим не зможемо зробити, тому що ми не несемо відповідальність, якщо немає договорів. Розумієте, договори – це максимально важлива штука, яка забезпечує вас від будь-яких проблем. Ви написали в договорі, ви виконали по договору, всі спокійні і у всіх є чіткість і зрозумілість. Якщо договору немає, все, клієнт може від вас вимагати будь-що абсолютно, і ви будете змушені це робити, ну, інакше він буде мати на вас безпосередній вплив. Тому таке робити не треба. Якщо ви працюєте на перших етапах з нами, це, ми не кажемо, що це назавжди, це тільки перші етапи, у вас є цілий ряд бонусів, які ви отримуєте. По-перше, ми допомагаємо в проведенні переговорів, тобто ми не дамо демпінгнути ціну так, щоб ви отримали там 200 гривень, а ви отримуєте нормальний ринковий гонорар за вашу роботу, плюс відсоток за те, що це ваш клієнт.
Далі, у вас буде у нас з клієнтом, і ви, як частина нашої команди, буде офіційний договір з усіма людьми, які приймають участь в процесі, з технічними завданнями, з усіма референсами, з усім. Далі, вищі гонорари в усіх учасників проєкту через те, що ну, ми професійні переговорщики російської мови. От. Тобто ми знаємо, як вести перемовини, ми просто не погоджуємося на низькі бюджети, тому що за низький бюджет ти не можеш нічого нормального зробити. Це по-любому буде якась проблема. От. Плюс ну, агентські відсотки, ми вже казали, які ви по-любому отримуєте, якщо це ваш клієнт. Тобто за спілкування платять люди. Можливо, ви взагалі потім захочете стати продюсером з навиками моушн-дизайну, наприклад. От. І професійне продюсування, тобто правильна побудова всіх процесів, командна робота. І також плюс є в тому, що вся відповідальність за результат лежить тоді на продакшені, а не на вас. На перших етапах це дуже важливо, але все-таки, ще раз, ми не в якому разі я вас не переконую, тобто ви можете приймати рішення, як ви хочете, і всі ці речі, тобто це ваше право вирішувати, ми ні в який спосіб на це не впливаємо. Якщо у вас виникають якісь питання, перше, що ви робите, ви завжди пишете куратору вашого конкретно потоку. Якщо якесь питання конкретно по проєктах, по клієнтах, ви можете писати мені в Instagram. Instagram – це єдиний месенджер, де я відповідаю швидко. Тому що в Телеграмі кожен день в мені приходить понад 1500 повідомлень, і це нереально. Тобто в Телеграмі, якщо ви мені пишете, то вірогідність того, що я загублю ваше повідомлення, 99,9%. Тому мені краще писати на пошту або в Інстаграм. Окей, з цим зрозуміло. Ми з вами вже пройшли, з якими установками потрібно йти до клієнтів, ваше фінансове планування, взагалі ваше розуміння картини, і також ми пройшли, ну, що потрібно для того, щоб без проблем закінчувати проекти. І останнє, про що я хочу сказати, про те, чому саме ми зробили для вас такий курс. Далі у вас буде багато занять, ви зможете їх проходити і отримувати класні результати по цим заняттям. Чому саме ми це зробили? Тому що ми хочемо, щоб ви при нас, поки у вас є підтримка продакшну, поки ви вчитесь і поки ви є студентами нашими, так, щоб ви максимально відпрацювали оцей навик комунікації. Бо він насправді і є показником і драйвером вашого успіху в майбутньому. Бо якщо ви захочете свій бізнес, або якщо ви захочете стати арт-директором, все це безпосередньо пов'язано зі спілкуванням з клієнтами. Тому віднесіться до цього як до навику, як до мишці м'яза, який вам треба прокачати. І це насправді так є. Я не вірю в міфи про інтровертів, екстравертів, не знаю, там, математиків і ще когось. Звичайно, є схильності з одного боку, але є навики з іншого боку. Так? Я не вродилась математиком, точно ні. Але я рахую бюджети клієнтам кожен день, безпомилково, абсолютно. Мене вночі можна підняти, і я без проблем скажу, скільки буде коштувати ролик. Розумієте? Тому тут ну, ніхто не вимагає від вас рівня перемовника, переговорщика, так, перемовника якогось 80-го левела. Але на базовому рівні ви мусите це вміти. Ви мусите це вміти так, щоб ви могли своїх 10 проєктів в місяць спокійно закривати. Ви мусите мати прокачаний особистий бренд, соцмережі, апворки, все-все-все, що вам потрібно для того, щоб клієнти до вас приходили. На цьому курсі ви знайдете свою точку прикладення зусиль і тиснучи на неї, ви будете отримувати клієнтів і спокійно абсолютно відчувати себе в цьому світі, і ви будете незалежними ні від яких компаній, ні від яких роботодавців, і у вас буде крутий навик, який в будь-якій професії вам обов'язково знадобиться. І наша задача зробити такий батут для вас, щоб якщо що, нічого страшного, у вас завжди є підтримка викладачів, підтримка кураторів, підтримка продакшену. Тільки робіть це, будь ласка, грамотно, тому що, якщо ви працювали без договорів, то ми не зможемо вам допомогти. Тому це треба робити правильно. Але цей досвід дуже важливо отримати разом з нами. От. І я бажаю вам величезних успіхів на цьому шляху.
Пам'ятаєте про все те, про що ми говорили з вами сьогодні? Ми зустрінемось на наступних заняттях, де я розкажу детально, як проводити зустрічі, про що говорити з клієнтами, як вдягатися на ці зустрічі, як розмовляти з клієнтами, проводити смолтоки і всякі різні штуки для того, щоб максимально ефективно отримувати замовлення, виконувати їх та заробляти класні гроші. Все, щиро дякую вам, що подивилися це заняття. Зустрінемось на наступних уроках. Па-па!